Работник. Какие тебе? Ну, все ж зробишь. На другого работника заробилися гроші. Самі справляємося. Конечно, я думаю, знаєш ті люди, потім як подивляться, як я ріжу. Та я вже бачу, що. Ти як на лугах шмаляєш ще? Ні. Як і до сонця ти обрізаєш, а як і так, то ні. Ті, які до місяця не залишаю. Чи на схід, на захід дивись? Ні, ніби по-правильному, що тіпа, сюди всередину нічого немає рости, тіпа, такі, що то. Да. І потім я обрізаю по бокам, щоб тіпа, вони не були такі широкі. А щоб тіпа, таке яблуня, то буде якесь яблуко, то воно витримає. Ну, то значить. Буде такого... Ну так що ще треба знати? Все ж треба знати, все. Ні, взагалі об'яснив, має бути йолка. Ход мислі в тебе, в принципі, правильно, я думаю. Ні, воно тіпа, знаєш, правильно, тільки я думаю, що це ще треба розуміти, які має бути, наприклад, на той рік, на цей рік. Ну так, да, це. Тепер зробив над ним такий пранк. Один. Не друкуй. Все, друкуй. Веру. Зараз і рядок чистий. Ну і було куплені такі абрикоски. Кількістю 125 штук. І зараз ми ось тут будемо це все садити. Спочатку ми маємо зробити розбивку. Тобто, позначити, де має бути ямка на кожну щепку. Відстань я маю робити між деревами 6 метрів і між щепами 3 метри. Також від сітки я маю відійти 6 метрів, щоб трактор міг свободно крутити. Так, нарізав таких паличок для позначки. Переберемо ці патики, цю палку трьохметрову. І йдемо розставляти через 3 метри. Скидається все. Песик. Вони садять. Опа. І все бомбезно садиться. Хорошо, що є хоч кому садити. Три ряда посаджено. Бомба-ракета. Все, на цьому вже можна йти. Сьогодні поливаємо абрикоски. Нам привезли таку бочку. Ми все полили. Залишиться ще один рядок. І тепер йдемо.
відро віддасть літрів, тому ми маємо по відрові під кожну абрикоску. І буде бомба абрикоси.